Навіщо казати «будь здоровий»? Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі. І щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. 3 Івана, 1 розділ, 2 вірш. Катя бавилася ляльками. Раптом вона пчихнула. «Будь здорова, дорогенька», – сказала бабуся. «Спасибі», – відповіла дівчинка, а потім запитала. «А чому, коли люди чхають, їм одразу здоров'я бажають? Можна ж це і так просто побажати?» Бабуся посміхнулася. Правила ввічливості складалися між людьми поступово. Якось в історії з'явилась така традиція. Коли людина чхає, говорити їй «Будь здорова!» «А чому, коли людина кашляє, їй так не кажуть?» – поцікавилася Катя. Питання дівчинки спантеличило бабусю. «Я думаю, що здоров'я людині можна побажати завжди, і коли вона кашляє, і коли чхає», – відповіла бабуся. А потім додала, «У деяких країнах, наприклад, в Італії, коли хтось чхає, йому бажають щастя, а в Англії з цієї нагоди кажуть, хай благословить тебе Бог». «Бабуся, а давай, коли хтось із нас чхне, ми теж будемо один одному говорити, хай благословить тебе Бог», – запропонувала дівчинка. «Давай, це завжди добре, благословляти одне одного», – промовила бабуся. Важливо, благословляйте людей добрими словами і моліться за їхнє здоров'я.